Вітаю, шановна громада, завітав в студію звукозапису нашого Коростишинського радіо. Киплю, тому що маю ряд документів, які хотілося показати і довести діячам, славним комунальникам, заступникам, депутатам. Активна фаза саботажу продовжується, особливо в галузі виконання дорожнього будівництва. І хоча деякі вулиці можна було зробити ще в період до проводів, на сьогоднішній день на горизонті закінчення договірних зобов'язань по поточному ремонту, а саме до 30 травня, як я сказав, саботаж активний, дієвий, але ганебний. Я вже говорив про заступника, хотів би сьогодні показати лист Войцехівського Олега Георгійовича, який каже, що він не є стороною договору. Шановний, подивіться верхушку документа, верхів. Україна, Коростишинська міська рада Житомирського району, Житомирської області. Ви є підприємство комунальної власності, міської ради. І цей документ, що ви не є стороною договору, що ви сьогодні залякали технагляд, який сьогодні заявив, що не буде проводити свою діяльність по прийомці тих доріг. Вони зробили тільки одну Володимирську, там є питання. І нарізали ще 5-6 вулиць для того, щоб ті карти закласти асфальтобетоном. І зупинились. Тому що ви їм щось наговорили, чимось залякали, чи ще щось 5, 8, 115. Це що? Ще затверджений наказ Держжитлокомунгоспу України за 23.09.3 року, номер 154. Третього року. Шановне підприємство, шановний вас юрист, це те, що ви показували в суді. Затверджено юстицію 2004 року, але саме порядок проведення ремонту та утримання об'єктів благоустрою населених пунктів. І де це є вашою прямою дією, прямим зобов'язанням. Технагляд. Ми для підстраховки ще беремо додатково ліцензійний. Ну, ніяк не виходить. Вибачте, з понеділка зустрічаємося з підрядником. Якщо вони також залякані і не знають, що робити, де зорієнтовані, ми будемо наполягати на розірванні договору по всіх дорогах, на заключенні нових договорів. І вибачте те, що ви зробили, підрядники, подякуйте своїм босам, воно оплачуватися не буде. Жителі міста можуть згадати вулицю Молодіжну, коли один підрядник робив. І врешті-решт ми розірвали договір. І договір, який мав бути оплачений за 1 370 000, за рахунок того, що ми не врахували ті роботи, які він робив, розірвали договір. І для міської ради той договір і робота обійшлася по Молодіжній за 830 тисяч. Бюджет виграв тоді більше на 500 000. Просто на той час жителі вулиці Молодіжної дуже довго чекали того щастя, тої дороги, яка у них зараз є. А стан доріг із постійним мінімальним затвердженням бюджету на з року в рік, 5 років підряд, після 16-го року. І тільки в цьому році ми затвердили виконкому трошки більшу суму. То ви це саботуєте? Ну, вибачте, колективна безвідповідальність депутатів, вона також має межі. Заступник, директор, виконуючий обов'язки, чи, вірніше, заступник директора. Це що за документи? Ви хоч читаєте назву документа? Чи є ви підприємство? Ви підприємство комунальної власності, міської ради, не є стороною договору. Це що таке? Так що, якщо підприємці і підрядники, які мають бажання до нас провести заноса водити ще до 30 травня, ми будемо ініціаторами розриву цього договору. І кошти вони ні за що не отримають. Прийдуть нові підрядники, які добросовісно зроблять свою роботу. І не будуть цих ляльководів слухати, дивитися і боятися. Скільки можна вже боятися? Я хотів би ще анонсувати розслідування по експлуатації, використанню земельних ділянок, а саме в межах міста, буде детальніше розписано у Фейсбуці. На сьогодні 17 гектарів, плюс-мінус, деякі там цифри будуть уточнені, землі,
промисловості, землі, торгівлі по самій вищій нормативній оцінці третій рік не оподатковується. Це майже 70 мільйонів. Мільйонів гривень. Це оборона, це підтримка сімей військовослужбовців, це розвиток громади. А це вже що? А це те, що не прийняли земельні інспекції, інспектора, бо ми ж хочемо, не хочемо, голосуємо. А там прямий є досвід, є напрацьовані документи на Львівському форумі, в присутності голови Верховної Ради, в присутності керівників Мінрегіону, представників Офісу Президента, Служби безпеки. Вам це не потрібно, вам це не цікаво. То кому ж вони несуть кошти? Вони фактично використовуються, ці земельні ділянки. І це найвища нормативна грошова оцінка. Я кажу, додатково по цьому питанню ще буде. В одному із посилань у Фейсбук або Оксани Юрівни, або ще якогось з працівників юридичного відділу міської ради. Але 70 мільйонів. Задумайтесь, будь ласка. У нас сьогодні невиконання бюджету 17 мільйонів, і це 83%. Тобто ми на межі секвестру, і обрізати якісь витрати потрібно. Там, якщо ваш саботаж дієвий, то буде дієве розслідування, буде дієве втручання, пряме втручання і допомога правоохоронних органів. І далі буде.